У нас у студії Євген Хмара. Доброго ранку! Доброго привіт! Клас. А, ну, по-перше, ти вже у нас другий раз, і ми тобі дякуємо, що ти починаєш ранок у нашій компанії. Взаємно. Жень, давай так: немає обмежень зараз. Можна проводити концерти. Uh -huh. а, цікавить один такий момент. Відбулася юна музична премія, і там була зіграна дуже цікава композиція, яка має відношення до шостого твого uh -huh. альбому. Давай. Ну, коротко, не буду сейчас вдаваться в много подробностей, потому что зрителям будет нудно, наверное, слушать про то, какие скрипки его записывали. Но, тем не менее, это композиция первая из моих всех там альбомов, которая аранжирована оркестром из 80 человек. Ого. Это огромнейший масштаб, то есть это фактически масштаб там Ханса Зимера, как он пишет mm -hmm. свои альбомы. И это, вы знаете, это работает, это потрясающе. Я очень надеюсь, что получится выдержать в таком же ключе весь весь этот альбом. Потому что, правда, ну, ресурс, масштаб огромнейший. И вот прямо заходите, послушайте, композиция называется Event Horizon или Горизонт событий. Я с детства увлекаюсь сильно космосом. На на первое заработанное купил себе телескоп. И, конечно, Event Horizon это видимо, часть черной дыры, за которой события начинают так вытягиваться, что они обратно попасть уже не могут. Вот. Так, а... Об этом и композиция. Тема шестого альбома: она будет больше космичной, чи будет сейчас еще. Она больше космична. Косміческо, але это больше наше, проявление, как э, жителей нашей планеты э, в пространстве, потому що много проєкцій между и созвездиями, и есть много всего того, що существует позами, поза нашими твоє, Твої враження, як змінився, глядач? чи скотче він за живими концертами, тому що в період пандемії було все в Угу. Як, як реагують люди? Я просто вспоминаю свой первый концерт после карантина, и это был, было такое достаточно закрите, Ну, как, не закрите, это было мероприятие mm -hmm. в клубе, где было там 250 человек всего. Я скажу, что для меня это был концерт, как будто стадион. Я знаю люди, которые выходили после этого так. концерта, они тоже говорили: слушай, как будто на стадионе побывали. Mm -hmm. Конечно, соскучились все, невероятно соскучились мы, артисты, по этой живой энергии, по этому живому обмену, потому что что такое концерт, это в первую Очередь энергообмен между зрителями и артистом. Вот, Поэтому да, очень соскучились. Mm -hmm. И устали от от онлайн. Вот Говорю, правда, как есть. Ты так уж думаешь А, Да, я объясню почему. Потому что ты. Онлайн это монета с двумя сторонами. Есть позитивная сторона, безусловно. И вот, позитивная сторона заключается mm -hmm. в том, что э, наши люди в нашей стране все равно в большинстве случаев привыкли, что ну вот, страна плохая, нам не помогают, вот, дайте нам какие-то возможности. А карантин показал то, что это такие условия, в которых мы сами должны начинать что-то делать, потому что нам никто ничего не должен, как и мы, собственно, никому ничего. Вот. И просто люди начали выходить в YouTube, начали создавать mm -hmm. онлайн-тренинги, и, конечно, Это в первую очередь возможность близко. Камуніцирувати ком з с напряму, задавати задавать вопросы, музику. музыку. Но при, при всьому этого енергоміна полноценного, к сожалення. Ні не можу також не запитати зараз. Є обмеження так по кількості глядачів, слухачів, які приходять на концерт. А от я згадую концерт Ірини Білик, який був в палаці України, тому що я була там присутня через один, через два, тобто вільні крісла, і вона була змушена давати два концерти підряд, тому що було дуже багато куплено квитків. Насправді це ж важко. Ну, я скажу так, вот большинство опять-таки людей считают, о, вот это они зарабатывают артисты. И берут там 300 гривен за билет, умножают на там, 2000 зал, думают, ого, сейчас не будем выражаться, у нас же будет. Но на самом деле, друзья, аренда зала, рекламная кампания для того, чтобы продать эти билеты, зарплата музыкантам и куча вытекающих, налоги, все, все, все. То есть все это прозрачно. Ну, сейчас я скажу, как это есть. Uh -huh. Это будет стимулировать, конечно же, к повышению глобально цен на билеты, потому что ну, при 50% зала невозможно. Ну, я просто расскажу по своим шоу. У меня окупаемость была там на уровне 95%. То есть, если меньше 95% uh -huh. в зале, это уже минус. 95% це ноль, это я нічого не заработав. От економіка mm -hmm. вот концерту. Mm -hmm. ну, так. При... Ну, якщо... Про концерта, концерта, да. концерта ми поговорили. Ну, а як в такій ситуації викручуватися якось? Що, ну, артист mm -hmm. повинен заробляти щось. Це корпоративи, можливо, зараз, чи ще щось. Подімаєте, як ситуація працює на Западі, наприклад, США, Європа. Концерти являються ніякою промо-площадкою для артиста. І на концертах. Наоборот, артисты вкладывают деньги. Вкладывают какие деньги? Которые заработаны на роялти. Ну, то есть интеллектуальная собственность. Твою музыку слушают и тебе идут отчисления. У нас это не так работает, поэтому у нас всегда рынок жил и работал там, благодаря корпоративам, благодаря частным мероприятиям. Так, в моєму випадку це музика кіно, либо якась mm -hmm. реклама це є заробіток. А концерти це правда, тож тут заробатки річ будь не може, тим більше, коли у тебе на стані там 50 человек оркестра, куча світла, екрани це просто неможливо. А якби в Україні ось цю систему роялті належним чином впровадили, це покращило становище українського шоу-бізнесу. Ну, безсумнівно, да, безсумнівно. Просто нужно признать, что у нас все таки рынок относительно маленький mm -hmm. в этом плане, поэтому Просто, ну я скажу так, все одно общество такая структура, скажем, без меценатства, без підтримки компаній, mm -hmm. делать великі шоу, які б поражали воображение не тільки українців, а й за рубежом. Це э, невозможно. Тобто mm -hmm. просто продаж білетів, це это невозможно. Ну, хочеться просто, знаєш, ми плавно э, намагаємося перейти до того, якщо мені пам'ять не зраджує, то чи місяць назад чи трішки більше у тебе був концерт, там де виступала Одара. Э, у цьому жовтневому. Ні-ні, ні це давно було. Це давно було, це ще до, дивився, до пандемії. А, я дивився просто на дату публікації mm. і хотів запитати, це ж наскільки треба було засумувати в пандемію, щоб таке шоу влаштувати. Ні-ні, це до пандемії. відео ми дуже довго робили, ми прямо там придиралися кожному звуку, тому що все має звучати ідеально. Ну, Танго там було неймовірне. Благодарю вас. Благодарю. Зараз потроху відкриваються кордони. так? Mm -hmm. Якщо говорити про якісь там не знаю, можливо, світові турне чи планується? Якщо ні, то там через який період часу тут. Хочешь поделиться да, своими планами рассмеши Бога. У нас был почти подписан контракт на тур в США, причем это было не диаспора, это был настоящий тур. То есть все mm -hmm. было там уже почти спланировано, но началась пандемия, поэтому, понятное дело, все на паузе. Mm -hmm. Ждем пауза, пока что по-прежнему во всем мире. И мы я скажу, что одна из самых таких стран, которая не подчиняется правилам. Вот у нас mm -hmm. все так классно. Люди везде, без масок. Ну, наверное, это хорошо для нас, я не знаю. Ну, слушай, погано то, что без масок, але все ж таки в певній мірі і добре, що ми не підкорюємося. Well, yeah. Хочеться запитати твою професійну думку. Ти співпрацюєш з різними людьми, так і закордонними компаніями. Чому нам, українцям, в, там, в плані навіть організації концертів або турів, потрібно у них повчитися? Чого нам не вистачає? Uh, <clears throat> хороший вопрос. <гум> Я бы сказал, что наш один из главных нюансов это, это рынок, с одной стороны, маленький, с другой стороны, слушайте, у нас все прекрасно, Я иногда выступаем где-то за рубежом. Очень часто бывает такое, что у нас все технические вот эти возможности выполняют гораздо лучше. Эффективнее, чем там. У нас человеческий фактор он работает гораздо лучше. То есть, у нас э, человек понимает, если он набакопорил, то он набакопорил, mm -hmm. и он звонит и решает этот вопрос. У них как-то за рубежом, sorry, смотрите, вот у нас по протоколу так и все. И ходят там: no, no, типа, sorry, там у нас сейчас время пить кофе. у, а, у нас... Просто регламентовано. <свят> да, да, четкий регламент, у нас в этом плане, если надо, то это надо. У нас и все, люди ответственные, понимаешь? Вони знають, що вони можуть на бока на бока пора тому завжди знає, до цього що... готові. Так, треба виправляти. <свят> так. Також хочу запитати ну взагалі ніхто не сумнівається в тому, що так, ти професійний, класний взагалі музикант. От хотіла запитати: ну, багато є талановитих людей, так? Uh -huh. Чому одним вдається там стати відомими? Uh -huh. А іншим не вдається. Причому це знаєш, гра на інструментах це. Мені здається, що це вужча е, аудиторія, ніж там тих же співаків. Гараздо. Що в них є кліпи, в них є музика і так далі. Важко підкорити людей, які е, трішечки в них якісь такі стереотипні думки з приводу інструментальної музики. От чому одним вдається, іншим не вдається. Ну, в плані думок а, для, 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 для людей це надійна історія, тому що я скільки коментарів наблюдаю там. Чекала, коли ж він заспіває <laughs> на відео? Mm -hmm. <laughs> ну, Тобто, формат інструментальної музики, він, звісно, у нас. только начинает набирать обороты я правда безумно счастлив я благодарен вселенной за то что она помогает мне реализовывать вот этот пласт сдвигать в нашей стране я правда верю сил инструментальной музыки все вопрос почему кому-то удается кому-то не удается ну во первых в Возможность работы. Ну, я когда делал первое шоу, я видел галлюцинации. Я об этом рассказывал. Это было от количества работы, которое надо было проделать. Я ночью не спал. То есть, вообще вопрос сна, это было полтора-два часа в сутки, и это было нормально. У меня даже организм к этому привык. Я же говорю: единственное, что подключивало потом под конец. Это одна история. Вторая: Ну послушайте, ну не всем же быть артистами. И надо честно сказать, что если ты пианист, Ты хочешь стать артистом, как Евгений Хмара, то это ты ты проиграл. Это все равно, что мне там, Я не знаю, пародировать кого-то. Нет, ты должен знать, что ты делаешь. Артист это человек, который рассказывает на языке энергоинформационной субстанции музыки, в данном случае, артисту делится с ним своей энергией. А, вот. Если ты пытаешься кого-то пародировать, ну. Я думаю много футболистов бегают хотят быть как кристина Роналда вот. нужно не быть с собой до да, понимать что угу. ты хочешь нести людям и тогда все получится есть куча всяких других направлений можно преподавать можно писать музыку для кино не быть публичным и так далее в общем то Куча варіантів. можна бути успішним, але самим собою, канішне, і бути щасливим. цьому. Угу. зараз. Дуже модно, в принципі. От я е, дивлюсь також там і в Ютубі е, багато зірок світових вони виконують навіть там якісь кавери своїх пісень під масштабні, просто численні угу. оркестри, і воно звучить. Надзвичайно. Чи в Україні є у нас зірки такі, які, там, можливо, плануються зробити, можливо, в тебе були якісь пропозиції, залучали тебе до цього. Ну, у мене просто своє відповідно ка каверам. дело, угу. що если бы я пішов по цьому пути в время, я уверен, що я був би зараз ще більш масштабний в рамках нашої страни. Тому розумієте, знову ж таки, мисії, що угу. ти хочеш донести. своими концертами. Ты либо хочешь трансформировать, дать что-то новое, но что такое слово композитора, я вот уже говорил, для меня это слово ретранслятор. Я слышу музыку, она где-то приходит, во сне, в потоке, где-то за рулем, когда еду, и я ее выдаю. Кавер — это использование чужой информации, пропускать через себя, конечно, и выдавая какой-то звук. Поэтому, не знаю, Поки мені Бог дає свою музику, я не хочу, щоб на моїх концертах було там. Пускай один два кавери, так, да, може бути. Але якщо говорити про цілий концерт, я не хочу. Угу. Ну, В принципі, це досить таки приємна позиція. Враховуючи те, що іноді кавери стають най... ну, мегамасштабнішими, звісно, набагато да. більше. А, слухай, а, хотів все ж таки запитати про авіацію. О. А, колись ми говорили, що буде а, гра на фортепіано в літаку. Да.

блін. <реш> <ні. Ні, ні. реш> так, не вдалося. Слухай, ну хочеться, ми багато тільки що поговорили про артистів, про їх місію. Можеш, будь ласка, сказати свою місію. Євген, я Євген Хмара, і я для, для своєї аудиторії хочу сказати тето й тето. Ну, тут сложно, звісно, завернути пару предложений. зараз ви будете слухати час, знову нудну історію. А И повторюсь, что я верю в силу инструментальной музыки. Я знаю то, что музыка способна исцелять не только на ментальном уровне, но и, но и на физическом. И музыка способна трансформировать, музыка способна возвращать к жизни, музыка способна а, влюблять. В этом, наверное, основная миссия. И она не моя, как Евгения Хмары, и не моего эго. Это глобально есть некая повторюсь, что энергия, которая. У меня есть ключик, этот код доступа, как к Wi-Fi. Я это слышу. И слава богу, у меня есть возможность mm -hmm. это, с этим делиться аудиторией. Ти сказав дуже цікаву таку подробицю. В принципі, вченими доведено, що класична музика, так інструментальна, вона може впливати позитивно як на психологічний стан, і іноді, от фізично, як ти так, я тільки що додав. Чи є в тебе ситуація із життя, коли тебе музика фізично вилікувала там, якось посприяла вилікуванню? А може, вообще я живу благодаря музиці? Неізвісно. Неизвестно. Я сейчас скажу, что два раза в год мы совместно с, там, с организацией Child UA проводим концерты, музыкотерапия для особенных детей, mm -hmm. где полный зал у нас особенные детки, аутисты, ДЦП, дети с синдромом Дауна. И поверьте, это так работает. <laughs> До слез работает. Серьезно? Потому что, да, потому что там первые концерты, мы, когда проводили, меня предупреждали, что там не более 20 минут, mm -hmm. у них рваное внимание, mm -hmm. они не выдержат. Вот. И когда первый концерт состоялся длиной почти в полтора часа, а ты смотришь дети mm -hmm. периодически, то плакать начинают. то улыбаются, то смеются, плюс постійна комунікація с ними, uh -huh. ищи, там, да, в вербальном плане. Это тобто, да, да. Они слушали, конечно, да. И вот каждый год, уже 4 года, мы проводим эти концерты. Mm -hmm. Я опять таки очень благодарен этой организации за то, что мы это делаем вместе, потому что mm -hmm. это это, это не просто собрать всех. Очень много есть организаций, mm -hmm. очень много детей, вот они всех собирают вместе. И это зал, на секундочку, 800 человек. Ого. Да, на 800 чоловік да, фантастика. Круто. От у нас сьогодні ми розпочинали ранок з того, що в нас була рубрика День в історії угу. і от власне в 1915 році народився Лас Поло. Це той, хто один із творців електрогітари, Ух ти. але так я хочу запитати, чи хочеш ти, аби там ну не знаю, ну через років 50, через 100, сиділи якісь там ведучі, можливо, на якомусь космічному кораблі, і казали: от цього дня там е, народився Євген Хмара, чи все таки ну не потрібно тобі? такая же занадно популярность Че все-таки сред в истории хочешь заложитьать смотрите я думаю опять нужно разделить четко понимание эго чего хочет мою эго и что происходит вот в музыкальном плане Я бы этого хотел и объясню почему потому что в этом случае это будет украинский композитор на, на, на котором учатся дети. От і все. От в цьому форматі, звісно, я цього хочу. А в мене, знаєш, зараз ми тільки що про це поговорили, і щось спав мені на думку дует Євгена Хмара і Елтона Джона. Як на твою думку? Класно було б? Спрацювалося б? Все можливо, все можливо. Я, ми, між іншим, жали друг другу руки в Києві. Було, ну ні, він не знав, хто я такий. Це було давно, це був концерт в Києві. Ну, звісно, це унікальний чоловік, який настільки екстраординарний, взагалі, стільки музики геніальний, простой создав. Mm. Все возможно. А в, в житті який він? Не знаю, не знаю. Было просто рукопожатие. А. Я, я, а, а говорить... І mm -hmm. моя мечта з да. Ну, це круто. О, круто. ну Так, а якщо це мрія, то яку композицію ти обрав би? Shape of my heart <laughs> – це, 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 це банальщина, это банальщина, <coughs> но у мене є своя версія фортепіаної. І всі дівчата, да. всього світу, особливо українки, під цей Shape of my heart, боже. Да. Oh, а, а заслужений вовк нашого українського шоу-бізнесу і всі його вовчиці переметнулися до іншого табору <laughs> і сидять і не розуміють, що відбувається. Слухайте, Олег Вінник – потрясаючий чоловік. Ми з ним, ну не буду там фразами, що ми дружимо, але правда, дуже близько спілкуємося. І він, конечно, наскільки іскрені роботи робить. То, що він делает, так. Это волшебно. Можна любить, його можна не любить. І так всіми буде з політиками, как і з музикантами. Но він делает совершенно іскренні своє И і це волшебно. Так, ми поговорили про міжнародних зірок. Тепер хочеться все ж таки до українського шоу-бізнесу повернутися. Чи є в тебе от саме українські зірки, з якими ти дійсно хотів створити якийсь дует, композицію? Во-первых, с очень многими мы мы, мы работали. На моих концертах побывало уже ну, с десяток, артистов наших топовых. если говорить за официальные релизы, скажем так, ранний релиз был с Славой Каминской mm -hmm. а, в альбоме 13. Кстати, мы что-то сделаем еще совместно, потому что да. ангелы» как теперь, да? теперь да. разделилась. И, Конечно же, есть сейчас ряд артистов, причем почему-то эти артисты мужского пола. Ну вот у нас буд будут дуэты. Угу. Uh -huh. Не хочеться загадувати впереді лета просто, тому по срокам, uh -huh. когда говорити, когда це вийде, скоріше всього, це все по виходить осінню, но за літо ми uh -huh. ми проделаємо uh -huh. до справи uh -huh. роботи. Тобто, oh, от дивись, ми кружляємо, кружляємо, щоб випитати якусь цікаву інформацію. А все одно не виходить, все одно ось все... так, так. Ну давайте так просто. Хочете правди, смотрите, буде дует з групою Безобмежень, з Коля wow. Ботчинсом, буде дует з Олегом Винником. Я од цього чекав. Так, дует, але з ним це буде взагалі дуже інтісна історія. Вот, вот, От тепер вже секретики, но дует. Так. Супер, Круто. слухай. Круто. Тобто літо це такий час для творчості. Так, да? так. Да. А як до відпочинку? Да. Подожди, відпочивати. Вже скажи на пандемії, не відпочивалася. Так, вже можна і попрацювати. Так, ну не можемо не згадати удару. Так. Які плани? Так, планы грандиозные, смотрите, сейчас вот я скажу, как есть: uh -huh. Даша выпустила потрясающий альбом. И это, это не не по мнению мужа, а по мнению тех людей, которые слышали. Но при этом при всем есть понятие, формат или не формат в нашей стране. И у нас формат это. Давайте так. у нас позитивное утро все хорошо но сам понимание формата это некая какая-то вот шаблонность да так. с одной стороны хочется этого избежать с другой стороны без этого без этой форматности mm -hmm. тебя не будет на радио тебя не будет так. на телевидении поэтому скорее всего что мы адаптируем одну-две композиции mm -hmm. больше под формат но при этом при всем все равно это будет читаться удара это будет ее уникальный стиль э, с, с элементами аккордеона, там арфы mm -hmm. рояля понятное дело вот поэтому Все впереди. Ну, я правда вважаю, що альбом є волосний. Кстати, коли я знаю точно, що вже использую там і на Ютубі там, в подборки, і тут якраз там, перед засипанням дітей. От просто послушайте удара, Колескова, Я думаю, що что... а є можливо в планах удару, якщо в Україні там так є ця проблема форматності, можливо, на міжнародну арену кудись. А як ти думаєш? Это, это совершенно другой будет формат. Uh -huh. Это совершенно другой формат. И вот как раз э, музыкотерапия, это о чем мы говорили, она выводит нас в какие-то такие сейчас интересные моменты. Вот я коротко расскажу. Э, буквально неделю назад мы встретились, пять музыкантов, и мы сели в потоке играть. В потоке просто. Вот. Не, не договариваясь, не репетируя. И, друзья, у нас получилось музыки больше, чем на час. Oh -oh. И эта музыка, она такая интересная, какая-то она другая. И в этом случае uh -huh. вокал... Дашин он становится неким музыкальным инструментом, там нет слов, приходят какие-то, опять-таки, приходять якісь потоки, які Но это больше как вот музыкальный инструмент, и вот, возможно, в таком формате это точно международная история, mm -hmm. но если в формате удари, это украиномовный артист, который понятен здесь, на нашей территории. Тобто відрізняється так формат той, що для українців, і той, що для світу, чи все-таки можна якось з таким українським так, меседжем вийти на світовий ринок? Чи все-таки треба адаптуватися? Ну, а, вообще вопрос адаптирования для меня он всегда болезненный, потому что есть а, то, что ты видишь, слышишь, понимаешь. Mm -hmm. И когда ты начинаешь что-то выдумывать, мне кажется, в этом теряется искренность. Поэтому, понимаете, а, вопрос а, певцов mm -hmm. всегда есть привязка к языку. И Если это украинский язык, ты должен понимать, что процентов 80% у тебя это минимум, mm -hmm. это Украина. А так, конечно, у нас очень много в Канаде живет украинцев. В Росії багато слушають української музики, uh -huh. Германія, пожалуйста. Ну, то есть, вот, все. Ну, це я говорю про те, где, де слушають. Uh -huh. вот. Все одно основної ринок це Україна. Круто. Uh -huh. Круто. От мене, знаєш, цікавить, я полюбляю дивитися всякі там експромти, коли відомі музиканти просто десь в торгівельному центрі сідають за фортепіано в і грають. і от, значить, натрапив я на цікаве відео. Я правда не не знаю, як правильно це фортепіано чи це рояль? Це був білий фортепіано це таке. Ну. А, <клес> да, фортепі... да. фортепіано. такое. помилишся. І ну. значить, Євген Хмара, причому настільки. От я не знаю, як це вдається тобі. Стоїть, значить, і одною, одною рукою, однією, і просто... І така музика, а люди просто в шоці були. Як часто ти так, такі експромти робиш? Коли роялі мені зустрічаються на моєму путі. Так. Всі, завжди. Всіхда, да? так. да, от, я так відео, це, скоріше, я грав композицію «Елемент». Угу. Ця історія була перебігання з одного вокзалу на другого в Вене. Причому я опаздував сильно, і стоїть рояль, я понимаю, что это так круто, просто невероятно. Я опаздываю на тот поезд, который должен был ехать дальше. И просто там был, был прохожий, которому даю телефон, там, пожалуйста, снимите. Да. И вот как раз фортепиано освобождается, я за него сажусь и начинаю играть. Там сегодня это 15 миллионов просмотров. Есть видео, которое уже 70 миллионов просмотров набрало с Мальты. Вот как-то это работает. Причем так я скажу. Ты снимаешь красивое видео, затаскиваешь рояль в альпийские, в австрийские я Альпы. Хотел и там у тебя 60 Тисяч просмотров, а тут у тебе 15 мільйонів? Так. Як це работает, я не розумію. От мене цікавила історія про Альпи 2000 метрів. Угу. І Євген Хмара сидить за фортепіано, грає. Скажи, як, виникло, ось, як виникла сама ця ідея? Ну, мы вообще с моей командой, мы любим хайповать в этом плане. Куда-то затаскивать рояли, насколько на, есть такая возможность. Мы ж, кстати, сегодня просили, что тебя с роялем пришел. Получила такая возможность. Это правда было нелегко. Это было катастрофически холодно, там сидеть играть, потому что ветер действительно. заперти той рояль туди? На вертолете? Ну, мы сейчас можем придумать легенду, что все подумают, капец, сколько хмара зарабатывает. На самом деле мы договаривались с горнолыжным курортом. Это были аппараты, которые чистят склоны. <с�� nazyano> uh -huh. вот, И в Ковш ставили этот рояль, который был уже подушатанный. И, uh -huh. И пришла вот такая идея, что не хороните, <itié Estoy chasto>, подождите. Второй шанс. Да, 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 конечно, он по-прежнему стоит, он живой. Як пишуться кліпи? Знятно, да, що це ж зарані підготовлений звук, де ти записуєш в студії, все. Вот. Рояль звучало не так хорошо, як він звучить в кліпі. Ти мені зараз розірвав абсолютно усі шаблони. Ну, я, я розумію всі закони зйомки. Я вчора сидів, думав, боже, як же ж воно круто грає. Ну, це ж, напевно, звукорежисер там підчистив там, той шум. <от> и і звукорежисер такий в альпах сидить, знаєш. Так, так здівайся, звук. звуковим і пише. Mm, так. Я думаю, це вже було. Не серйозно. Не знаю, що мене так переключило. Краще б ми тобі не розказували, да? Но, так? Ну, кстати, можливо, треба було додати там елемент, от кусочок в кінці, живий звук, як він звучав, можливо. Ну, Мені здається, це було так. прикольно. Ну, от слідчий раз зробимо. У нас в Україні в цьому році багато планових, цікавих місць посетити. Так, і де будете? З фор, фортепіано. А, ми точно будемо на Західній Україні. Є там такий красивий один віадук. Дай Бог, все сложиться. І будемо в Херсонській області. Ну, там прямо взагалі невероятна ідея. Вот прямо невероятно. От. Ee, давай, подойдем, так. Да. Чи варто питати, що там за ідея? <нар commencement> Слушайте, може, я політиком буду смотрите, як я мало говорю. Видите? Я даю. <нар commencement> кидаю, так, кидаю в зерно і все. До e, e, речі, <нар commencement> yeah. наші політики теж мало заробляють. Да, я согласен. <реш> Нормально, так? <реш> Жарти під'їхали. <реш> Жень, дякуємо за те, що ти завітав до нас у студію. Нашим глядачам нагадаю, з нами був Євген Хмара. Шановні пані та панове, той момент, який ми не дуже то полюбляємо у наших ранкових бадьорих ефірах. На сьогодні все зустрінемося завтра у четвер. На каналі Правда тут у бадьорому ранковому шоу Правда тут лайф. Ми з Машою грічкою будемо вас радувати, веселити і будемо говорити про найважливіше. Ну і не забувайте, як казав Макс на початку нашого ефіру, що середа це маленька п'ятниця. Тому організуйте собі, хоча б мінімальний відпочинок ввечері. А поки що, я вам бажаю вдалого робочого. Доброго дня!